OMTV.ua Prom найголовніше. Підпишіться і не пропускайте нові відео. Обов'язково пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми сильні, коли об'єднані. Польща уклала найбільший за 30 років контракт на постачання важкої зброї Україні. Про це повідомив польський уряд. На спільній прес-конференції на комбінаті «Стальова воля» були присутні глава польського уряду Матеуш Моравецький, віце-прем'єр-міністр, міністр державних активів Яцек Сасін та міністр національної оборони Республіки Польща Маріуш Блащак. Зараз ми підписуємо один з найбільших контрактів на озброєння за останні 3 десятиліття для постачання цієї зброї в Україну. Ця зброя добре перевірена, і сьогодні ми знаємо, що вона буде важливою на полі бою, зазначив прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький. В свою чергу, віце-прем'єр Сасін також зауважив, що цей контракт є рекордним для Польщі. Його вартість сягає близько 3 мільярдів злотих. Такого контракту у польського військово-промислового комплексу за останні 30 років не було. Відтак, ймовірно, угода укладена на виготовлення для України 155-мм самохідних артилерійських установок «Краб». Отже, українські захисники закріпилися на позиціях в Сєвєродонецьку. Ситуація напружена, тривають бої. Водночас на півдні ворог почав кидати блокпости і переміщати свої сили ближче до кримської автономії. А на Херсонщині Росія дозволила загарбникам вбивати цивільних у разі найменших підозр. Про військовий корабель США у Польщі, а ще про раптове нагадування щодо ракетних систем «Хаймарс» і відкритого російського мародера, якого зі скарбом на танку в Попасі помітили аж у Великій Британії. Із Запоріжжя ближче до Херсону. В Запорізькій військовій адміністрації повідомили, що окупанти відводять свою силу та техніку з Мелітопольського та частково з Васильівського району. Ймовірно, це може бути ротація. Війська ворога рухаються у бік Херсону. А на самій Херсонщині – мовчазний терор. Постійна представниця президента в Кримській автономії заявляє, що лише в обласному центрі в катівнях утримують 300 людей. Ще стільки ж в ізоляторах на території області. А ще ворог отримав дозвіл на вбивство цивільних. На окупованій Херсонщині на внутрішніх блокпостах рашисти отримали дозвіл свого командування розстрілювати цивільних, які здаються їм підозрілими. Навіть перевіряючи вантажівки з сільгосппродукцією, окупанти готові нищити все без розбору. Але Збройні Сили не забувають про південь. На Херсонщині били по ворогу з гвинтокрилів. На Миколаївському напрямку застосували бойові літаки. Досі гарячі в Сєвєродонецьку. ЗСУ закріпилися на зайнятих позиціях. Точаться вуличні бої. Російські війська активно застосовують артилерію. В місті досі лишається близько 10 тисяч мирних мешканців. Загалом на Луганщині відбили 10 атак ворога за добу. Чотирнадцять годин запеклого бою. У десантно-штурмових військах розповіли подробиці зіткнення львівського десанту та псковських поціновувачів купатися у фонтанах. Кажуть, ворог намагався забрати під контроль стратегічно важливу трасу на Донеччині. Але завдяки завзяттю українських захисників російську броню поцілили з британського НЛО, а потім впродовж годин нищили особовий склад. Львівський десант відмовлявся від евакуації навіть по при поранення. Результат – кілька згорілих броньовиків ворога та до півсотні мертвих окупантів. Точна дата цього бою невідома, але відомо, скільки ворогів рушило дорогою смерті минулої доби. Збройні сили ліквідували близько 110 загарбників. Згоріли ще 4 російських танки і 4 ворожі артилерійські системи. Знищено 16 бойових броньованих машин і 10 одиниць автомобільної техніки. Також збито один літак, один гвинтокрил, гвинтокрили, 2 безпілотники. Двоє загиблих, 6 поранених на Харківщині через російські обстріли. В обласній військовій адміністрації повідомляють, під вогнем опинився і сам Харків. Внаслідок денного обстрілу одна людина загинула, 3 поранених. Ворог укотре вдарив по місту з реактивної артилерії. Вщент зруйноване приватне помешкання, є пошкоджена багатоповерхівка. Під удар потрапила й місцева піцерія, власники якої до останнього розраховували, що в місто повернеться мирне життя, і вони продовжать свій бізнес. Тепер лишилося тільки потрощене майно. Сильно дуже гуділо, може ракета отлетіла. Глядаю, смотрю, горить.
крыша горела. Тут же подъехали пожарники, ну, они быстренько локализовали вот это все, быстренько. Там вроде как мужчину, ну, где-то завалило, они его вытащили. Ну, он жив-здоров, все нормально. Вот простояло с начала войны 3 месяца, не вывозили, думали, опять вернется бизнес, опять будем торговать, людей кормить пиццей. Ну, к сожалению, сегодня часов 6 утра прилетела мина, наверное, или ракета, не знаю, и все уничтожило, разбито все, вывозим. Пока торговли тут, естественно, не будет. Так что жалко очень, конечно, столько трудов, столько всего стараний. Но кто-то до нас решил нашу судьбу. Але долю вирішує підтримка. І зброя також. Американські ракети нині у польському порту. До порту Гдині зайшов американський військовий корабель «Грейвелі». Ескадрений міноносець має ракетне озброєння. Але, як зазначив посол США у Польщі, такий візит не є чимось екстраординарним. І нагадав слова президента Байдена, який обіцяв захищати кожен дюйм території країн НАТО. Це чітке послання народу Польщі. Ми з вами, ви у безпеці. Наголосив дипломат. Путін ненавидить, коли ми працюємо разом. І ми ніколи, чесно кажучи, не працювали спільно так, як працюємо зараз. Через кризу в Україні Польща – це прифронтова держава. Ми захищаємо цей фланг трансатлантичної спільноти від того, що президент Путін розв'язав вбивчим і жорстоким способом в Україні. Багато в чому – це просто демонстрація підтримки. Ми провели багато військових навчань з іншими країнами. А потім також здійснили такі візити в порти, як зараз у Польщі, просто щоб зрозуміти людей. І ми проводимо деякі громадські заходи, щоб продемонструвати підтримку США нашим союзникам. І не лише союзникам по Альянсу. За тиждень після заяви про погодження передачі Україні ракетних систем «Хаймарс» в американському Міноборони нагадали, що США мають зобов'язання допомогти Збройним силам з цим озброєнням, а також із боєприпасами для них. А з іншого боку океану – Німеччина, яка досі не визначилася з дозволами та обсягами поставок зброї Україні, стверджує, що робитиме це аж до самого завершення війни. Ми продовжимо підтримувати Україну поставками зброї. Німеччина робила це інтенсивніше, ніж будь-хто інший. І продовжить цю підтримку у найближчому майбутньому, доки це буде потрібно для відсічі російській агресії. Армія Росії – це армія терористів і вбивць. Але ще це і армія ганебних злодіїв. 30-річна Аліна Коренюк від квітня мешкає з 2 дочками у Великій Британії. Прихисток за кордоном знайшли після того, як виїхали з Попасної на Луганщині. Нещодавно, одного недільного ранку, отримала повідомлення від чоловіка. Не одразу зрозуміла, що не так на присланій світлині з російським танком. Виявилося, що окупанти їдуть її вулицею у Попасній, а на броні везуть речі, вкрадені з її будинку. На цьому танці лежить коробка, ну, понятно, как бы, однозначно, ну, я сейчас скажу, эта коробка может быть еще чья-то. У меня точно такая коробка стояла в беседке. Начиная всматриваться дальше в фотографию, я замечаю детское постельное, которое было куплено, то есть я его даже не успела распечатать, но как лежало в детской наверху, вот так оно и осталось. То есть это однозначно как бы мое. Старое покрывало и старая клеенка. Просто хочется донести то, что российская армия не только уничтожает, они еще и доворовывают то, что недоуничтожено. Алексей Пасак, 5 канал. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.